До нашої студії завітали гості, організатори свята, яке буде відбуватися вже цієї неділі, присвячене Дню Матері, Еліна Костюк та Антоніна Чепчей. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго утра. Яке ж святкування заплановане на цю неділю, на 14 травня? Ну, это будет празднование День Матери, прекрасный, замечательный, светлый праздник. Решили его организовать для нашего города, для того, чтобы, скажем так, всем мамам напомнить о их природном предназначении, вот, чтобы поздравить каждую маму, потому что это самый главный человек в нашей жизни, вот, и это необходимо праздновать, скажем так, хотим популяризировать этот праздник, вот, чтобы он был таким особенным для каждой мамы, для каждого ребенка. Саме це свято є особливим, і ви вирішили його святкувати. Чи, можливо, у вас вже є у вашому творчому доробку святкування інших сімейних свят, чи, можливо, навіть не сімейних, а просто традиційних? Ну, сімейні, звісно, да, у кожного, в кожній сім'ї, да, є празднування, тому ми хочемо, да, більше, щоб це для всіх було таким особливим праздником. Для кожної сім'ї, для кожної мами. Цього року святкування Дня Матері співпадає майже поруч з одним днем з святкуванням Дня Сім'ї, тому можна сказати, що у цю неділю будуть святкувати не тільки матусі, а й взагалі усі сім'ї вийдуть на головну вулицю нашого міста для того, щоб святкувати День Матері, День Сім'ї, День сімейних цінностей. Що ви пропонуєте нашим телеглядачам, жителям нашого міста та області, які завітають того дня на вулицю Соборну? У нас запланирована дуже насичена програма на нашому празднику. Ми всі в 11 часов плануємо зустрітися на площі Соборної, возле церкви, вот, і всім в місті ще помолитися о всіх матерях во всьому світі. Вот. І потім ми пройдемо по вулиці Соборної, Каштановому скверу, нарядна, з цвітами, з шарами, вот, хто як хоче. Вот. І вже в Каштановому скверу у нас з 12 до часу запланована поздравительна така празднична програма для всіх мам. Ошатне одягнення – це якийсь особливий дрес-код, чи, можливо, просто улюблена сукенка для будь-якої матусі? Ні, звісно, то есть, понятно, що це для всіх праздник, просто хочеться как-то вот светлых каких-то ярких красок в этот день. Вот. И по поводу самой программы, которую мы запланировали, то есть у нас будут выступать детские коллективы танцевальные, вот, будут прочтены стихотворения тоже на тему материнства, возможно, кто-то споет. В общем, мы еще приглашаем, да, всех талантливых детей и людей, которые хотят принять участие в нашем празднике и поздравить маму, поздравить друг друга с этим замечательным событиям. Антоніно, вас ми також знаємо за парадом, який ви організовували, вже анонсували в нашій студії. Парад, який був організований у честь жіночності, що усі дівчата були, да, саме у сукенках, у спідницях. Чи цього разу матусі також мають дотримуватись того, що вони мають бути саме жіночними? Я думаю, было бы здорово, да, мы хотели бы вдохновить вот всех женщин, потому что, конечно, такая тема женственности поднимается, и материнство, это все идет рука об руку, это такие неразрывные вещи, вот, и я думаю, что в наше время это очень популярно, и, ну, такая тема насущная, да, развитие женственности и популяризация именно материнства, потому что у нас сейчас, да, женщины такие эмансипированные, вот, хотят там заниматься, строить карьеру, вот, и, ну, смотрят на других, на матерей, может быть, даже иногда с каким-то сожалением, что вот вы там столько времени проводите с своими малышами дома, но на самом деле, вот, Элина, ну, подтвердит, там, мама двоих деток молодых, сейчас можно ей передать слово, как это здорово, когда у тебя есть дети, и сколько это дает возможности к развитию, к личностному росту кожної жінки. Еліночка, як мама з досвідом, хотілося б запитати від вас, як це бути мамою? Мамою двох діточок і ще й бути, крім цього, успішною жінкою? О, мені тут вопрос часто всі задають, як я все успіваю совместити, да, і з дітками займатися, діток виховувати, да, і кар'єрою займатися. Коли з'явилася моя перша дочка, мене це настільки вдохновило. Ошибочное такое мнение, многие говорят, да, что появляются дети, как-то этот, на, там, наоборот, тормозит в развитии, потому что они требуют много внимания. Ну, безусловно, требуют много внимания, но как меня, да, я вот общаюсь с многими мамами, наоборот, это вдохновляет, и многих родителей это стимулирует, да, еще к большему росту, к развитию.
И многие, да, наоборот, отмечают тот момент, что с появлением ребенка у кого-то, да, повышается статус, у кого-то финансовые возможности улучшаются. И то есть они действительно побуждают нас на развитие. А ось догляд за дитиною, тому що, кажуть, що мама у перші роки життя свого маленького чада просто не встигає нічого, окрім як доглядати за дитиною, погодувати, переодягти, покупати. Як ви з цим справлялися? Ну, для цього потрібно вміти розставляти пріоритети в житті. Да? Зараз, по-моєму, називається тайм-менеджмент. Да? То, скажімо, там, чому я в нашій школі мамочек обучаю. Реально успевать можно все, да, и уделить внимание ребенку, да, и себе внимание уделить, и мужу, вот, и также, конечно, нужно заниматься саморазвитием, то есть, по большому счету, да, было бы только желание, можно успеть абсолютно все, сил на это все. Прозвучала школа мамочек, зараз навіть навчають бути мамою? Так, а вже ж, ну, это, ну, скажем так, мой личный проект, да, поскольку... Нас на самом деле, что очень печально, с детства не обучают самому важному, кем мы должны быть. То есть, прежде всего, мы должны, да, создать семью, быть хорошей мамой, воспитать деток. Вот. И это, ну, основные, да, там, скажем так, функции предназначений. Но мы не знаем основного, главного, как это нужно правильно сделать. Вот, поэтому, делясь своим личным опытом, я обучаю, да, рассказываю мамам, как все возможно. Как это все? Да, это вот такая активная деятельность Ирины вдохновила, наверное, ее на организацию этого праздника. Вот, и мы приглашаем на этот праздник всех мам, будущих мам, беременных, вот, мамочек с детками, естественно, и пап тоже. А ось девчата, які ще не вагітні, але колись у майбутньому вони бажають стати мамою, плануються, вони можуть приєднатися до вашого маршу. Конечно, это будет очень здорово, они так вдохновятся и увидят, как это классно. А сів? И папочек обязательно. Да, папа — это неотъемлемая вообще роль такая вот, глава семьи, да, которая должен этот человек поддерживать маму в ее развитии, в ее там уходе за детками и во всем. Это такая вторая половина. Дівчата, ви сказали, що ще є можливість приєднатися до концерту, запропонувати свій номер. А ось матусі, які прийдуть зі своїми талановитими дітками, які, може, наразі не почули цього анонсу, чи зможуть завтра приєднатися до вашого концерту, сказати, в мене талановита дитина, вона чи співає, чи танцює, чи, можливо, вірш декламує. Чи зможуть вони приєднатися ось так в режимі нон-стоп? Я думаю, да. Да, ще можна спіти. В режимі імпровізації такої. Чим ще будете добувати наших телеглядачів, окрім того, що є сакральна частина тим, що майже усім містом будемо молитися за життя усіх матусь, не тільки, як я розумію, нашого міста, але й країни, світу. Окрім того, що буде марш матусь, на якому кожна мама зможе пишатися тим, що в неї є такий статус, що буде на концерті, можливо, якась родзинка, яку ви ще нам не розказали? Но я думаю, это уже ни для кого не секрет. И вот недавно в студии «Нового дня» тоже были фотографы новорожденных, которые анонсировали свою выставку. Вот, наверное, это тоже такая изюминка нашего праздника. Будет, да, фотозона в Каштановом сквере, да, где могут все сделать профессиональное фото. Що ж, я думаю, варто завітати до вашого свята для того, щоб просто віддати дань поваги усім мамам, щоб показати, наскільки важлива місія материнства. Дякую вам, дівчата, за те, що завітали до нашої студії. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні свято, яке буде присвячене святкуванню до Дня Матері, у нас анонсували Еліна Костюк, організатор свята, та Антоніна Чапчай, співорганізатор цього свята.